Друзі, привіт із Берліна. З вами Любомир Богоявленський, я екстрасенс, таролог та психолог. І це категорія відео відповіді Любомира на питання соціальних мереж. І мені написала людина, над мейкапом потрібно ще працювати. І я не можу з цим погодитися, тому що я, наприклад, фарбуюся для самого себе, в першу чергу. Але я скажу більше. Мені, як тарологу, екстрасенсу і психологу, який працює вже роками з людьми, відома не одна ситуація, коли люди із дуже красивим мейкапом і жінки, і чоловіки звертаються до мене, майстер Любомир Богоявленський, допоможіть приворожити чоловіка чи жінку. Допоможіть знайти партнера, партнерку. Роками самотність, роками невезіння. У період з 2015 по 2024 рік, хоча я був все ж вважаю самотнім, але у мене було 15 чоловіків. І ці 15 чоловіків хотіли зі мною в тій чи іншій мірі стосунків, кохання. Але вони мені не підійшли по тій чи іншій причині. Розумієте? Тепер я в Берліні 10-й день. На даний момент 5 чоловіків хочуть зі мною кохання, хочуть зі мною чогось такого інтимного, близького. 3 німці, один із Раші, мій колишній, там шле мені смайлики привіти, і мій один. Ну, скажімо так, тобто, можливо, навіть він як бойфренд із України. І ви знаєте, я і лисий тут, і старий, і мейкап у мене не такий дуже гарний, там, можливо, по соціальним міркам. А мені телефонують, пишуть мужики, показують свою чоловічу красу і мене хочуть. Чому це відбувається? Як говорив Господь Ісус Христос, лікарю, зцілися сам. Адже це питання екстрасенсорики, це питання біоенергетики. Коли моя енергетика цілителя, мага, моя магія середини, тягне до мене молодих чоловіків, де чоловіки хочуть мене, бажають мене. І оцей мейкап, що в мене накрашені губи, що вони не накрашені, що в мене там якісь красиві, скажімо, речі на голові, чи я там в перуці, чи без перуки, зараз в мене нема перуки, немає різниці. Вони тягнуться до моєї енергетики душі. Моя магія їх притягує волею вищих сил. Тому, а люди є, які слідкують за своєю зовнішністю, там зовнішність доводиться до мега краси. Але до них не тягнуться люди, тому що на рівні енергетики є блокування дуже серйозне. Програма родового прокляття. Самопорча. Програма самопорчі, коли людина сама, не розуміючи того, наслала на себе порчу самотності. Порча від інших людей. А родове прокляття у формі батьківської порчі, коли батьки невільно того не розуміючи, наслали на свого сина чи доньку
порчу самотності. І дитина не може знайти половинку, тому що батьки на енергетичному рівні позасвідомо наслали цю порчу, поставили енергетичну програму бар'єр. Тому, мої дорогі, дивіться, в першу чергу в душу. І пам'ятайте, що видимо там нафарбували ви губи, чи не нафарбували ви губи, так? Тобто це другорядне. Я тут фарбую губи чому? Бо я берлінська гей-суперзірка. I'm gay superstar. І своїми фарбованими губами я тут у центрі уваги. І тут жінки нафарбовані, чоловіки, але коли я вже йду з нафарбованими губами, то я в центрі уваги. Ну, мені так подобається, скажімо, психологічно. Але я, в принципі, без нафарбованих губ можу бути в центрі уваги, якщо я захочу. От, червоний кольор, чорний кольор – це мої улюблені кольори. І тут Берлін – місто захисту небінарних персон. Я андроїн, я небінарна персона, але я біологічний чоловік, я гей. Я хочу, щоб мене називали в чоловічому роді. Я гей-екстрасенс. І я пояснюю з 2016 року всім підопічним. Я приймаю ваші дивакуватості, допомагаю вам стати щасливими, успішними. А ви приймаєте мене з моїми, можливо, для вас дивакуватостями. Як гей, як людина, що за типом розладом, який я вважаю своєрідним варіантом норми, як андрогіна, але я хоч можу нафарбувати губ, але я все-таки чоловік чоловічої статі. А андрогінність полягає в тому, що я поєдную на енергетичному рівні і чоловічий початок, і жіночий початок. І я є, звісно, іще і прибулець з інших світів. Тому що я виконую свої духовні місії як пророк, як екстрасенс, як біоенергетик у цьому світі. Тому в першу чергу треба займатися душею своєю, енергетикою, а потім вже мейкап, який би він у вас не був, повірте, якщо на енергетичному рівні у вас відкриті канали, до вас будуть притягуватися чоловіки. Мені подобаються завжди, в принципі, переважно чоловіки, які молодші за мене віком.